Тут зібрались ті, в чиїх руках українська наука, нові розробки, підходи та подальше майбутнє. Харківські вчені навіть в умовах війни змогли продовжити свої дослідження та напрацювання. Вони – команда одного з провідних інститутів Харкова, що є частиною провідних відкриттів світу. Ось ми зараз з вами спілкуємося, а в ЦЕРНі, в Женеві, йде засідання зараз, і яке обговорює колайдер майбутнього. А ми безпосередньо приймаємо участь в створенні цього колайдера. І тому для нас майбутнє, воно вже prediction, і ми вже розуміємо всі свої наступні ходи, які ми будемо робити. Ми зараз робимо велику реконструкцію нашого інституту, тому що ми переходимо на інші матеріали, ті, на яких ми відпрацювали останні 30 років, вони вже морально застарілі. Хоча ринком витребувані, і ми змогли це, ми змогли стояти. Я щиро вдячний вченим інституту, людям, які в інституті працюють, не тільки вчені, а увесь склад інституту, вони герої. Всі ці люди, вони герої. Вони декілька місяців на початку війни прожили у сховищах під інститутом і працювали в лабораторіях. Ми роботу не зупиняли ні на хвилину. І саме завдяки таким ентузіастам прогрес науки не зупинився ні на день, бо всі, хто дотичний до наукової діяльності, вважають справою честі робити те, що вони можуть, навіть у дуже непростих умовах. Це дуже складна річ. В цих умовах оставатися на своєму робочому місці і виконувати в повну силу свою роботу. Але наш інститут, він сильний тим, що ці умови надаються нам. І якщо я буду казати про себе, то оця робота, вона спасла особисто мене, тому що приходити в ці стіни та занурюватися в повсякденні справи, воно якось забуваєш про оце все, що твориться за вікном. І пишучи свої статті, проводячи дослідження, можна якось би уявити собі, що нічого такого не коїться, якби не оці сирени за вікном. Але це дійсно так, це дуже складно. Ми розуміємо, що ми повинні не зупинятися на тому, що є, а робити в своїй площині і здобувати якомога кращі здобутки, щоб Україна могла сказати, що наші вчені не десь там пасуть задніх. Мене надихає надія на те, що ці чорні часи, вони обов'язково повинні скінчитися. А наша наука, вона завжди з нами, і вона нас також надихає. І більшість колективу інституту залишились тут, в Харкові. А ті, які вимушено поїхали, продовжують працювати, хоч і дистанційно. Я пишаюсь за свою країну, за своє місто, за свій трудовий колектив, за своїх колег, з якими ми були весь цей час у місті Харкові, працювали. Перший рік цих субити ніколи війни не виїжджали з міста, встановили нашу технологію, науку, та це зараз продовжуємо та розвиваємо далі. Їх лабораторії теж зазнали страшних руйнацій під час ворожих обстрілів, але і це не зламало харківських вчених. Якраз на зустрічі з міським головою говорили про актуальні проблеми інституту, про перспективи молодих науковців та стратегічну модель Харкова в майбутньому. Ігор Терехов подякував колективу інституту за відданість своїй справі. Дуже багато сьогодні потрібно робити для того, щоб Харків не був містом стагнації. Це перш за все. Що потрібно? Перш за все, це зробити таким чином, щоб люди, які виїхали з міста, поверталися. Перш за все, це коли вони повернуться, коли буде безпека, система ППО, коли буде чітке розуміння, що працюють школи, дитячі садочки, коли буде розуміння, що людям є де працювати і отримувати заробітну платню, і, звісно, житло. На жаль, ми найбільш постраждали місто в Україні. 150 тисяч
мешканців міста сьогодні без даху над головою. Важкі часи ми пережили разом, і я вдячний всім вам, вдячний за те, що, незважаючи на жахи війни, ви сьогодні у Харкові, ви сьогодні працюєте, і це головне. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.